Доброго дня! Ми сьогодні будемо працювати в онлайн-редакторі Scratch. За виконавця нам буде відповідати ось такий кіт. Та вибираємо блок керування, розділ, події та коли клавішу пропуск натиснуто, або можна вибрати. Я виберу будь-яка. Далі обираємо ось тут олівець та натискаємо пропустити олівець. Далі надаємо олівцю колір. Можна вибрати колір. У мене буде синій, чи ось такий фіолетовий. Далі вибираємо. Так, далі вибираємо рух. Та натискаємо перемістити на сто кроків. І поворот на 90 градусів. Або можна експериментувати та робити чи на 15, чи на 20, чи на скільки захочете. І потрібно нам повторити, дублювати. Та потрібно це зробити 4 рази. І ось у нас кіт уже малює ось такий квадрат, натискаючи на будь-яку клавішу, або яку ви вибрали. До побачення!